Троє наших військових було поранені минулої доби на сході. Бойовики застосовують заборонене мінським озброєння. Зі 120-міліметрових мінометів російські загарбники обстрілювали Кримське і Причепилівку. З БМП та зенітної установки накрили вогнем укріплення наших бійців біля Новолуганського. З піхотного озброєння противники вогонь по Пісках та Кам'янці. Крім того, з артилерії калібру 152 міліметри окупанти обстріляли підступи до Врубівки, населеного пункту, який розташований за декілька кілометрів від лінії зіткнення. У штабі АТО також звітують. Напередодні наші військові відбили напад диверсійно-розвідувальної групи на Світлодарському напрямку. Диверсанти планували провокації в місцях великого скупчення людей, аби дискредитувати українських бійців. Після зіткнення бойовики лишили на місці двох своїх поранених та одного вбитого поплічника і втекли.